родиною. Ми вітаємо вас з поверненням на рідну землю, до своїх родин. Ми дякуємо вам за високу громадянську позицію, за гідне виконання військового обов'язку, за мир і спокій у нашому домі. Сьогодні цей день стане особливим для нашої історії, для наших майбутніх поколінь. Своїм прикладом і своїм подвигом ви назавжди змінили нас і нашу країну. Слава вам, наші дорогі земляки, захисники вітчизни! Слава Україні! Слава!